Мяу! Так, нам треба до хати вернуться. Добре, пошли. До речі, там десь є телепорт, я зараз покажу. Ви там. Веди. Тільки як туди допригнуть, гэта у мене питаннячко. Доскочить. Доскочить. А там некая... А, это металличные криштали. Туди? Так, туди. А не просей вниз. Ну, унизі тут нічого нема такого. Там телепорт зліва. Але там же є телепорт. Я хочу відкрити новий телепорт. Ай! Телепорт. Ай! Що це було? Що це було? Бжолки. Покуль нам треба спочатку до хати, тому що тут же Погнали потрібен до хати. круг. Пошли. Хуфей! Мяу! Котики Зайду в завжди кут. на лапи приземляються, але я на срачку завжди приземляюся. Эй. Добре на Федрон. Ай! Тут ничего. Не, ага. Все, я пошла. Ти як собі хочеш? Я хочу. Почекай, іди до мене. Иду. Ну, то бок за мною йти завжди. Иду. Ріу. Я хочу новых живёлок сёння до своей коллекции сёння. Тому будешь мне показывать розных живёлок классных. Динь-динь-динь-динь-динь-динь. Ща, пошли. Так, у нас нема урону от падения, правда? Корочей. Мы не праз телепорт, а идем пешу. Добре, идем пеш. Хотя нет, телепортом. Пафли. И еще я пафля. А я. Так, а где наша база? А, вышел. Телепорт. Все, я пошла. Я буду робить апгрейды. Мяу. Добре? Так, база. Так а ми ж это зробили. Турбаза. Что Increase зробили? the research. А, нам треба research зробити. Ну, так ресерч у комп'ютера. Я зроблю Ну, research. зроби. Спочатку зробимо research. Ось 5 хвилинок. 5 хвилинок. Так. І ще Тому там можем тут повеселиться. ще раз рококо, все такое. Так. Так, нам треба гэты хук. Не. А калі мы не ў кампутары, гэта даследаванне ідзе? Ідзе. Праўда? Так, Упэўнены? так. Дакладна? Шмякатна. Добра. А дзе ты? Я роблю покой. О, Жартую. Боже. Ой, да ти можеш куди-небудь сісти там, а я зроблю поки що покойок. Ви будете глядати, що я просто хочу зробити покойчик. Так, книженці зробили, тепер канапу робимо. Канапу треба? Ладно, хогнорка треба дочекатися. Що ти там робиш? Яще? Що є ще? Боже. Що, я люблю читати у косках. Ну, конечно. Ну я ж сказала у косках. Хапаю. А тут чому тут вокна зачинені? Угу. Ну, Так. я думаю, нельзя поставить.
Ну, пастаў тады халадзільнік, калі лядоўню нельга. Ну. Дзе мой ложак? Можешь сортир поставить? Не трэба нам. На вуліцу. На вуліцу будзем хадзіць. У Божечки. тундру. Божечки. Что ты такое кажешь? Ну что ты такое? Ну што, табе планеты мала? Так. Тут яшчэ ёсць 4. Яшчэ 2 хвіліны. Что 2 хвилины? Яшчэ 2 хвіліны. Навошта? Что? Да апгрейду. А. Нема. Новых колераў няма? Нема. Буду прыгожым зайчыкам. Вававка. Так, што у нас тут цікавага? Там 600 метраў гэтая штука. А што ў горадзе? Ты была ў горадзе? А что, тут есть город? Ну дык побач. З гэтымі, з чаплямі. Ці хто гэты? Во! Нарешті. Што нарэшце? Нарешті зрабіла пакой. Але я хочу нешта яшчэ дадаць. Ладно, ты там гэта самае. Рабі, што хочаш. Я зараз хутка. Добра. Мікрафону не стукай. Угу. Так. Толькі одну важную, вельмі важную. Да божечки! Важную, вельмі важную рэч забылі. Гэта стол. Да яны... Там гэта апгрейд. Ну всё. Я раблю апгрейд, зразумела. Так, толькі чытай, калі ласка апісанні. Бзябзік. І гэта таксама. Whip. And teeth to your protein whip. Just when you throw that shift. Короче, я зразумела, там то бок ёсць такія вось сіненькія штучкі з святлом на гэтым. Трэба чапляцца за гэта. Добра? Зразумела? О, мы яшчэ і другое зробім. Угу. Уля-ля. Трэба just press R. Ага. Рейл грындер. Гэта можна па гэтым. Па светлавых. Памятаеш, што ўключала? Што я ўключала? Светлавыя штучкі. Які? Не, я толькі показывала светлавыя штучки. Ну так вось па ім можна гойзаць. Па іх можна ездзіць.
Что тут еще? Ой. Ладно. Все, пошли далее нечто. Missing software. Програму згублену треба знайти. Ні. Угу. Без покоек поки що буду крутить. Планетарну гармату треба шукати. Пошли. Іду. Мгм. Заодно поспробуем поскакать. Іду. Покою у нас поки що нема, добре? Добре, добре. Ой. Та, До речі, а за телепортом новим, там же треба круг. ось ми зараз і будемо гэта глядіти. Новий тобок телепорт, який там. Да божечки, подвинься ти, кобиля! не. Боже! Давай за мною. Я ведаю, куди йти. Да божечки! Да дна! Що таке? Не могу нормально направиться на телепорт. Ну нарешті. Я тебе проведу до этой дороги, потому что, я Веди, ведаю, веди, куда давай. идти. До новых этих самых. Давай веди, тільки Телепорт. осторожно, тут ГТ бурбалки. Бла-бла-бла-бла. Это охули не бурбалки, а наши улюбленное желе. Желе, куда ты меня ведешь? Не, я просто так. Так, не туда. Я сама разберусь, куда идти. Зрозуміла. Добре. Мой фіндрон. Ай. Чому це так болюче? Ой. Ой. Потому что не болюче. Куди? Да я зараз іду. Куди Куди, ще? Куди? Кудель. Куди? Почекай, я тільки одного жучка приведу, добре? Приведеш до чого? Ну, до нашей клеточки. Да божечки! Вам потрібна допомога. Во, я знайшла гэты самые штучки. Так і я знайшов, значок же стоїть. Тільки там жучок же ж стоїть. Не, я привожу гэта ось там, где треба, whip. Так, Блин. де вип? Вип? Ага. Клас. Не Да поможите! Я спробую. Ох, мя! Ням. Оу. Ти обхрумілася? Не, за мной просто бегают. А гэта што за... Што гэта? Вы что? Ну што гэта? А что? Датапорт. Яго трэба хакнуць. Ай! Ратуйся! Вадзянік даставай. Які яшчэ вадзяні? Пісталет вадзяны, ну. Ну. Вадзяны Васю! пісталет. Подойди. Тут блобы ходзяць, трэба розная зброя. Ладно, мне потрібне оживлення. Здароўе. Карацей, пайшлі до чорних грибов, нам треба Слухай, ты зараз выконваеш заданне? Алло, А. Ой. Хуч! Ладно. Иду. Whip. б... Ну, ще Та не бачно. блін!
Чаплин. Чаплин? Это Чи где она? Чаплин? Здесь. Ну, Так. недалеко. Ты будешь слухать и читать? Тиде. Не. Я хочу одного зловить. Лови. А я не хочу, каб на меня Кусь-кусь. ели. Ай, ну! Яны нават на праверхні могуць. Пипец. Ай-яй-яй. У мяне не засталося ні воднага стаголя. Вунь стоїть. Боже. Во, нарешті. Зловила. Ну, вже був такі. Ні, не було. Так, я знайшов. Що там? Ну, програму треба було знайти. Написано ж було. І говорили По тобі. жовтке? На жовтку Я істі? її тільки що добрав. Дай мені послухати. Ну, показуй дорогу. Так нам до жовтки істі? Так, до жовтки. Істи у телепорт. Так, у нас нема урону от падения, тому можешь шмякаться. Водичка. Бульк. Так, где что? телепорт ближайший? Тут навод под водой есть хурмяу. Вау. Ее забирай. Гай, тата, я не могу его забрать. Не можешь, не забирай. Где телепорт? Попить жушидла такая. Шо? Мне его поплавать и что? Вот. Я не тебе. Докатились. Бым-бым-бым. А! Мне скопили лапти. Бым. Где ж был телепорт? А, под водой хурма? А як її достать? Як? Ніяк, потому Идите что сами по себе, блёбый. мы не умеем под водой плавать, правда? Так, Можем только Треба робити нырца. апгрейд. Не кепгрейд треба робити так. А гэта я жаўта, гэта... А, так. Все, забудьте. Ну, Флорида. Бульк. Так себе бульку. Так, там я пам'ятаю, вон телепорт. Буль. А! Ну я ж котик, дайте мне Ми домовлялися ходити разом, пам'ятаєш? Ну я просто иду до хатки. Выпач. А навошта ісці до хатки, коли є телепорт? Ой, мне и так нормально. Але мне больше подобается идти до хатки. Добро? Ні. Боже. Боже. Так, повідомлення ти глядиш, мені не цікаво. Я не пожахала навод, коли что. Я сказав, мені не цікаво. Повідомлення ти глядиш. Окей. Якое где что? У хаті. Кимейл? Чи что? Ну вон телевізор з повідомленням. А. One new. І що страшне? Так. Мяу. І зараз буде котик. О, котик! І не один. Любительница котиков.
Не, дякую. Ні. Вегасип. Божечки! Лепш просто бургер. Эскала. Ой, Ой. глядим, Коля. Не хочу. Обзорчик. Фу! Я не хочу. Ты будешь зелененькая? Размаруся, не. А, ой. Все? Что все? Куда Пошли зараз далі. нам идти? Upgrade your base. Так. Это як? Это як обрейте свою базу. Угу. А. Я сама зрозуміла, що. Дякую. Вирішила сама сапгрейдить. Так, нам нову хатку пришлють. Прям тобі на голову. Ай. О, крокодила бігемоти. Занадто не шмат. Мосін. Що це? Вепніх. Єфір. А, О, новая планета. Ми можемо на нову планету пойти. Можем. Треба зайти в планетарну гэтую гармату і Іду. нас... Не. Та поможите! Мы ж з гэтай планеты не скончили. Мы скончили. Я на Чорні дірки? Так, і тепер я у космосі. Тихо. Мультик. Ну, Ай! А чого тебе показують? Ах ти ж. а у меня з пяску в уши добре торчать. Та. Не. Ой, да ми зробили вже ось з старої планети. Нам треба Ну магнітний ось, у нас же є віделець. телепорт. Алло. Читай квести. Нам магнітний віделець треба. Та-та, ми можемо вернутися назад, Ой, добре. коли хочеш. Хочу. Ну так давай. Чекай, магнітний віделець. Все, я телепортуюся. Ні. Ну, слухай, ну. Я вже телепортувалася, все. 60 метрів до відельця. Дик. Я вже телепортувалася. Індик, вон ти який льотає зверху. Ой, тут два сонця? Капець. І стільки планет. Хм. Еге-ге-ге! Що? Мені знову телепортуватися, ти з мене здякуйся. У мене скрали куфор. Так мені телепортуватися назад чи ні? Як хочеш, хочеш пригоду, телепортуйся. Не хочеш пригоду, сиди там. Так ти ж сказав, що ми ще не скончили з цією планетою. Так, я хочу магнітний віделець. Ладно, я тоді це саме. Тебе чекать? Так. Ой, башки, я тут спаруся. Бакуль. А, ну, Не так і горяче. а для меня лучше. Ти ж котик. Блин. І воно все виглядає як саме, що ні на юсь котина Усько. родима. Усько, сканивуй. Чого тут однолькові жуки? Телепортувалися. Боже. У Иди полі давай. хурма висить. Отчепись. Ой.
Ау. У них что, железные панцири? Так. Ну, значит, жди меня связывать. Так, у них железные панцири. А ми навіть ще не усвоили гранати. Ззаду їм треба шпинять. Сканіруєш і готово. Пимпочку. У пімпочку, назовем її так. Сканирую все, давай. Давай. Скануй. Можеш сканувати, навіть, коли хочеш. Ми навіть не освоїли гранати. Ну, як нам тут уже бути? Нам треба назад. Я хочу магнітний віделець. Иди подлечися. Так, а мы хурму не забрали. А мы можем забрать хурму? Новый телепорт. Ой, гляди. Не можем. А, боже! А! Иди от меня, паскуда! Ой, там сверху 5 шоры. Боже! Что такое? Там просто такие некие... Кто? Эти некие живелки. Так, Яких я только что перемогла. Ах, это что? Як їх зовут там? Треба ж споймать такую. Точно! Такі не електричні. Это креветка. Я хочу собі креветку. Другую от меня не отгони, коли ласка. Якою у їх слабка? Немає у їх слабого місця. Наловим креветок. Давай. Їх навіть нельзя зловить. Їх нельзя зловить. Чому? Я только что зловил одну. Як? Ой, я на электричный. Капец. Як? Ну як? Як? Ні, ну серйозно, тата, ну як? Ну гляди. Раз покажу. Коли меня не забьют током. Во, знайшла, зробила. О, все. Я хочу побольше креветок. Ой! Все, тягнем. Ай! Это было болюче. Ай! Ось, я другую споймал. А, ну, тата! Что ты ровешь, як потерпелая? Так я и так потерпела. Все, пошли. Иди подляжися. Я хочу жучка. Я хочу віделець. Магнитный. Тут что? Что з гэтым рабіць? Это телепорт. Тише. Только скажем... А, вот что. А тут смоки маленькие, вон, под ногами погляди. Я веду. Бым. Так, а что рабіць з гэтым телепортом? Як яго открыть? Я не веду. Может, это огненный телепорт. Телепорт. Хотя я не веду. Скануй тут все. Зрозумела? Что? Угу. Надто высоко. Ладно, где виделец? О! Тут лес есть. Тут кактусы есть. Класс. Здається, нам треба до хати. А може нам серйозно треба грати? Тому що ми навіть не освоїли гранат. Нам треба гранат. Я Гранати. гроші знайшов. Ну і що? Ти тим більше ти мені вже казав, що я на тобі не потрібна. Мені не потрібно. Во, мені за це потрібно, дякую. Тобі може спотребиться. Короче, збирай гэты самые гроші для мене. Без добра? Добре, добре.
Да я сказала б добре, ти мені Не повинен смешно отказ. уже. Ой, гляди, вушастый некий. Я хочу вушастик, как это лисик. Пам'ятаєш Фоксфорда? Ой, не Фоксфорда, а неимоверный мистер Лис. Вагети? Так. Все, я зловила неимоверного мистера Лиса. Неимоверный мистер Калі Лис. гэта лісіныя галовы, то недзе ходзяць безгаловыя лісы. Як я? Як ты? Тата. Так, я споймаў лісіка. Давай так пагналі само. да хаты. Якої до хати? Апгрейды зробім. Все такое. Відельца. Ми ж я не... Ми Де ж я ще віделець? навіть не... 390 метров. Погнали. Ми Ладно. навіть під водою зараз О, не можемо жити. Чекай, гэта што? Що під водою? Гэта хто? Хо-хо-хо. Паляці, хто гэта, ну? Що? А. Може, що гэта? Не, гэта хто гэта? Гэта Хтуся. Там нехта ёсць унутры. Хотя пішли до... Хто б гэта мог быць? Пішли до відельця. Хурма. Хурмяу. Я знайшла хурмяу. Я люблю хурмяу. Ой, я грошики знайшла. Я ще тут некий ворог. Ай, допоможите. О, знайшла. там гроші. А ви... Що, знов? Худшей, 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 Куди хутчэй, там некія злыдні. Так я хочу його зловити. Та хто гэта? А, точно. Все, я знайшла його слабий. Да божечки, я мене не достав. Куди? Я... На тобі. Да блин, ну! Тата! Я не могу, я ловлю муху. Я в уголі так само хотіла муху зловити. Харе, це катуху гэтага лови, гэтага. Вось гэтага. Може у її слабе місце, га? І не ведаю, Гэта дзе ёсць бруха. слабае месца. У її бруха. Во. Ой, Я хотя муха цокотуха. 8. яна вырываецца. Да блин, я ее забила. Зато грошики есть. Грофики, грофики. Так. Собрала гроші? Ну так, купить. Ага, це. Ну, Вон тобі ще такі один. гроші не потрібні. Значить, я не усі маю. Ой, слухай, На коленках. цокотуха, цокотуха. У цокотухи слабое месца коленки. Ну не коленки, а бруха. Ні, гэта колено. Чырвоныя коленки. Ёсць. Лови. Може я тоді одну заб'ю, а другу вона? Ай. Зусім командная праца. Ну я ж яго аглушыў. Хопіць ужо, адыдзіся і трымай ласа. Вось. Цягні, Тягну я. цягні, цягні. О, все. Вось так. Адзін аглушыў, другі спаймаў. Все просто. Ой, пошли до відельця хутенько. Давай. Давай, Дін. Телепорт Это включай. жовтка, жовточка може. Я ще вот телепорт. Ось включай телепорт. Пошли. Добре. Все, включила. 183 метри. Маню! Боже. Ми нікуди не туди. Нам направо треба.
Ой, гляди. Не, мы не туды зайшли. Мы не Ресурсики. туды зайшли. Назад. Так тут же і так ресурси. що? Нам же треба ресурси. Вернемся ще ми на эту планету. Бывай, помреш, я тебе не подыму. Ой, да я не померила, божечки. Бынь. Почекай. Калиласта. Я бегу. Я бегу. Я бегу, тільки я не ведаю куди. Бим. Я поверху лепш пройдуся. Да як хочеш, іди. Ай. Ой, фендрон, ай. Забудь это слово. Так а якое мне казать? С. Тише. Придумай нечто. Тыл. Ой, Цікаво, Хто його гэта? можна зловити? Ні. можно. Гэтые, Може його яйки просто... то, что плюется, сбивай. Яны у двоих плюються. То, что ён выплёўвае, яго слабое месца. Іх не трэба збіваць. Нам просто няма чым іх адбіць. Карацей, у нас няма для гэтага сродкаў. То мы бяжым. Таму мы не дастанем гэту рэч. А, Нам трэба здольнасць гэта самае адбіваць атакі. Пэры. Кавітусі! Вось гэтыя штукі, што яны плююць, трэба адбіваць у іх назад. А у нас няма гэтай штукі. Так у меня вообще. Так што калі адкрыем тады. Пагнали да хаты. Поставили пухть. Пошли до хаты, мы там хоть бы трошки нечто ведаем. Так? Ну мы там усё яшчэ не гэта самае. Мы не открыли гэтыя самыя гранаты, каб іх накапляць. Мы не открыли там яшчэ нешта. Да шмат чаго мы не адкрылі яшчэ. Угу, таму нам трэба яшчэ Телепортина у заставацца нас дзе? там. 80 метров. А что там такое на 80 метров? Что ты там Я такое табе знайду открывала? телепорт, не хвалюйся. Вось гэта што за... Што гэта? А гэта Гляди. що? Дзе? Ой, я тут некую штуку Дзе? знайшов. Там, где я стою. А, так яго ножка гэта слабае месца, всё. Коленки, сказал же, ну. Одни коленки. Хотя пошли до хаты. Подойди до меня, тут знайшов нечто. А, божечки! Мне туди-сюди іще, чи що? Селфі тут треба робити. Які ще селфі? Я навіть їх не можу наробити. І тим більше. Іди тим більше. А. Селфі. Може, ти спочатку з ворогами розберешся, а потім уже будеш Я там зробила стояти. селфі. Розібралася з тими, які ззаду? Правда? Я зробила уже несколько селфи. Ну ладно. Минералы. Все, роби селфи, коли хочеш. Так нам усім треба. Бим-бим-бим-бим-бим. Я О. зробила. Клас. Ти зробила селфі? Так. Там нам 16 треба таких селфі зробити. У різних місцях. Я ще хочу. А я не. Пошли до хаты. А чому там лама намальована? Найс шот. Ну пошли мы до Ну хаты. пошли, пошли, пошли. Где телепорт? Я себе отведу. Веди. Але ось минералы тут не зашкодить забрать. Хуять!
Хоть. Хоть. Ой. Мы веселые медузы. Мы веселые гарбузы. Зайчишки. А куди ти мене ведеш? Проводник з тебе такий собі. Ну и шо? Не. Подымать не буду. Ой, божечки. Так, где наш перший телепорт? Я колего, а ти куди поперлася, я не розумію. Иду. Мы веселые медузи. Мы веселые гарбузи. Лямы. Лямы, я хочу одну ляму. Тикток это? Да, чему? Що чому? Я их ляму возьмусь. Що ти там знайшла таке? Ламу некую. Якую ламу? Да Ти живела? Нейку ламу. Ти живела чи що? Так живела. Потім Ой, знову боже. ці міши. Ламы и так есть. В реальном житті. У меня чомусь чорний екран.